Scene 1, Apple, take 1. Всім доброго дня. Мій наступний проєкт – це Warbelt – пояс для підсумків. Його я буду робити з такого старого військового ременя та двох ременних стрічок – 4 см завширшки та 3 см завширшки. Також я використаю отаку пряжку та такий Fastex IKK. Оскільки ремінь дуже широкий, його ми підріжемо до необхідних нам 4 см. Ремінь дуже старий та тому жорсткий. Це буде тяжко. Але все вийшло добре. Для того, щоб його зробити м'якше, я використовую свинячий жир і намащую добре декілька разів. Шкіра стає трошки м'якіша. Далі шкіру треба намастити водовідштовхувальним засобом на основі бджолиного воску. Потім все це дуже добре натираємо. Далі я роблю необхідну довжину цього ременю. Я його розраховував під себе. І тепер буде видно, яким чином це буде зшито. Fastex, пряжка, сам ремінь. Ремінна стрічка 4 см. Робимо розмітку під систему Моллі по всьому ременю. Кожні 4 см ми будемо прошивати стрічку. Ось такий результат розмітки. Дуже багато шити. Та розмічаємо по периметру, де буде наш шов для з'єднання з ремінною стрічкою. І після всього зробимо отвори для шиття. Ось такий результат по периметру та кожні 4 см. Та починаємо пришивати стрічку 3 см на зовнішню сторону. Цей процес дуже довгий, тому одразу до результату. Ось такий результат. Щоб було зручніше, я прикладав шматочок стрічки та обшивав, щоб був якийсь допуск для кріплення. Тепер пришиваємо внутрішню стрічку 4 см завширшки. Зараз я хочу ще раз переконатися, що все буде так, як я планував,
бо я багато речей роблю без чертежів. Ось так буде кріпитись. Пряжка буде тримати стрічку. Фастекс. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Спочатку я планував залишок стрічки кріпити до ременя за допомогою велкро. Але потім я передумав. Ось, так би мовити, буде виглядати фінальний варіант. Дуже все просто, але треба ще зшити це. Ось я вже почав пришивати стрічку внутрішню. Та ще я запланував ставити такі полукільця для кріплення або сумки, або ззаду так званого піджопника. Їх я зробив 4 штуки з тієї ж стрічки, 3-сантиметрові. Дуже товста шкіра та стрічка. Ось такий результат. Ось ці півкільця ззаду по центру та з правої сторони. Зараз я хочу спробувати прикріпити все, що в мене є на системі Моллі до цього поясу. І побачити, як воно тримається. Це аптечка, утилітарний підсумок. Вони, як бачите, різного виробництва. Це мій варіант підсумку для магазинів. Теж тримається дуже добре. Та навіть спробував прикріпити ніж одразу на ремінь. Нож з кліпсою для кріплення на ремінь. Регулюємо цю кліпсу на 3 см на 4. Застібуємо, та він тримається дуже добре на ремені. Ремінь товстий, тому дуже плотно сидить. Ось такий ремінь.